Почав погрожувати, ти винувата лише сама, тому що ти відмовилася, хоча ти могла його і побачити, і почути, і ми б могли допомогти тобі в поверненні чоловіка з полону. А тепер його будуть катувати, і не факт, що його повернуть живим. Шахрайство – явище не нове. Воно існує стільки ж, скільки й людство зі своїми грошовими розрахунками. Шахраї полюють на гроші і задля досягнення цілі не гребують нічим. Вдаються до обману, погроз, шантажу. Вони з'являються там, де можна поживитися. І часто там, де горе, де люди зневірені або в розпачі, де вони особливо вразливі. В Україні почастішали випадки, коли шахраї звертаються до родичів військовополонених та зниклих безвісти бійців і вимагають гроші за нібито допомогу у звільненні чи пошуку, повідомляє Генштаб Збройних сил України. Потрапити на гачок у цій ситуації дуже легко, бо йдеться про найрідніших людей. Про хай і примарну, але надію знайти, допомогти, врятувати. Це подкаст і радіопрограма безпекового проєкту «Довідка.Інфо. Як із цим жити?». Ми шукаємо практичні рішення для подолання складних ситуацій. Сьогодні про те, як розпізнати подібне шахрайство і як не стати його жертвою. У нашій студії представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Петро Яценко, який щодня допомагає родичам полонених правильно діяти у випадках тиску або шантажу, і Світлана Богданенко, дружина військовослужбовця, який повернувся з полону. Пані Світлана свого часу пережила шантаж з боку росіян, які погрожували завдати шкоди її чоловікові. Пане Петре, почнімо з того, як шахраї взагалі знаходять інформацію про тих, до кого хочуть звернутися і почати шантажувати, погрожувати, емоційно тиснути? Зараз під час війни ми маємо нові типи шахрайства, і не лише шахрайства, а й спроб впливу з боку ворожих спецслужб, і вони, власне, скеровані на найбільш вразливі верстви населення – це родини. Родини тих, хто потрапив у полон або зник безвісти. І шахраї, різні шахраї використовують цю вразливість. Це варто лише лишити свій номер телефону десь в соцмережі, на якомусь телеграм-каналі незрозумілому, який обіцяє багато, лишити свої контактні дані. І дуже майже 100% ймовірність, що раніше чи пізніше вам хтось набере чи напише і буде щось обіцяти. Але це не обов'язково. Є також випадки, коли в полонених росіяни випитують номери, контакти рідні, і ми розуміємо, що в такому становищі вони не можуть їх не дати, і таким чином зв'язуються. Будь-яке неофіційне джерело, куди ви подаєте свої персональні дані, це джерело є джерелом небезпеки. І ми бачимо по роботі координаційного штабу з родинами, що часто, власне, на родини виходять і шахраї, і маніпулятори, і представники російських спецструктур, які намагаються вплинути, і це дуже небезпечно. Як починається цей контакт? Вони пишуть, вони телефонують, що вони одразу говорять, ким називаються? Я розкажу просто приклад з нашої роботи. В нас щодня відбуваються індивідуальні консультації, групові зустрічі, і якось під час однієї з групових зустрічей були родини з підрозділу, одного з підрозділів Сил безпеки і оборони, і фактично кожна жінка, або більшість жінки, представники родин, почала отримувати просто під час зустрічі дзвінок від свого рідного, від сина, від брата, від чоловіка. Вони не чули їх понад 1,5, дехто понад 2 роки, бо це було ще рік тому. І, звісно, це були сльози, це були емоції. Але потім з'ясувалося, що всі ці рідні дзвонили і говорили один і той самий текст. Йшлося про те, що мамо, дружино, в мене все гаразд, росіяни поводяться зі мною добре, але Україна не хоче нас міняти, і ви повинні щось робити, ви повинні виходити на якісь акції і так далі. Тобто це був приклад такої маніпуляції відразу родинами цілого підрозділу.
Але ми спостерігали такі вектори впливу, спроби впливу ще приблизно рік тому, ще 2 роки тому. Зараз тактика змінилася, і зловмисники намагаються вплинути на кожну родину і спонукати до якихось протиправних дій. Це може бути підпал, це може бути якась передача розвідувальної інформації. І якщо це шахраї звичайні, то це, звісно, спонукання до того, щоб переправити їм гроші під різними приводами. Тобто ми маємо розділяти 2 види: і шахрайство, і, власне, маніпуляція і вплив. Це шахрайство, шахраї, як їхній намір – це отримати якусь вигоду, передовсім гроші, і маніпуляції з боку представників ворожих спеціальних структур, які хочуть вплинути на суспільство, і коли вони переконались, що це буде важко зробити, і в них нічого не виходить, вони перейшли до тактики впливу на кожну окрему родину для того, щоб спонукати наші родини там чи зареєструвати Starlink, це найновіше, власне, чи як зробити якусь шкоду і таким чином вплинути на родину і таким чином якось отримати вигоду з того, що в них фактично в заручниках перебувають наші люди. Пані Світлано, ви якраз стали жертвою маніпуляторів, тобто тих, які вимагали щось зробити. Ви пам'ятаєте день, час, обставини, коли ви почули голос у своєму телефоні? Таке забути, на жаль, неможливо. Це було 5.08.24 року. Мені зателефонував український номер. Невідомий український номер. Я підняла слухавку і одразу почула чітко виражену російську мову. Він представився Дмитрієм і запитав, чи Богданенко Дмитро Ніколайович мой муж чи ні. Я говорю, так, це мій муж. І там уже далі пішла розмова, що він може мені допомогти з ним сконтактувати, але для цього я повинна перейти, значить, з ним в спілкуванні в телеграм-каналі, він мені все скине, щоб я підключалася і все. Тобто, в мене одразу мисль, треба повідомити державні структури. Я, чесно, не очікувала, що зі мною таке станеться. Щоб виграти час, як казав координаційний штаб, робіть все, як можна більше, тягнути час для подальших дій. Я сказала, що через 1-1.5 я доберусь додому, де є інтернет, тому що тут, де я знаходжуся, значить, дуже поганий зв'язок, навіть мобільний. Він казав, так, добре, я вас чекаю через 1.5 години, значить, на телеграм-каналі. Одразу ж я зробила скріншот номер телефона мобільного, з якого він дзвонив, і одразу ж прям моментально починаю писати, дзвонити в координаційний штаб. Ви знайшли контакти їхні? У мене вони були, тому що я ж займалася визволенням чоловіка, то, як то кажуть, координаційний штаб постійно на зв'язку. Ось, я почала обзванювати і писати одразу всіх, кого я знаю в координаційному штабі, просто одразу. Мені сказали, що потрібно зробити, по можливості записати розмови і, звісно ж, скріншоти, тому що дійсно, як правило, він пише і видаляв одразу повідомлення. Одразу. Я приїхала додому, заспокоїлася, подзвонила подружці, у мене тут така ситуація, треба ще один телефон записати розмову, тому що я не знаю, як на телеграм-каналі записувати розмову. У подружки був такий шок, вона допомагала записувати цю розмову. Звісно, все записала, все нам вдалося. Одразу ж передала координаційний штаб. З координаційного штабу мені
телефонував їхній ще представник в координаційному штабі, є представник СБУ. Ось, теж перетелефонували, ну і там уже розпочалося, як то кажуть, дійство все. Зараз можемо сказати, що передовсім для тих, хто має рідних у полоні, безвісти зниклих, не розміщуйте інформацію про своїх рідних і прохання про допомогу в соціальних мережах. Намагайтеся уникати тієї ситуації, коли ваші персональні дані потрапляють у відкритий простір, тому що шахраї будь-які, а ми вже розуміємо, що основні два види цих шахраїв – це ті, які елементарно хочуть наживитися грошима, і ті, які маніпулюють для того, щоб змусити виконувати якісь завдання для ворожих спецслужб. Тому будьте уважні. І зверніть увагу, що шахраї особливо ретельно працюють із тими, хто вразливий, вони телефонують, дізнаються про стан людини. А що робити в цьому випадку? От на прикладі пані Світлани, одразу все скріншотити, одразу все фіксувати, можливо записувати розмову і тримати контакти з тими, хто допоможе. У цьому разі координаційний штаб з поводження з військовополоненими. Ну і далі ми поговоримо про те, як працюють шахраї, тобто якими схемами вони користуються. Пані Світлано, із шантажистом, скільки ви спілкувалися в часі? Ну, до того часу, як наші структури вияснили, що це за людина, де він знаходиться, має він відношення до мого чоловіка чи не має, десь дня 4-5. І ще після того, десь близько тижня, він мене тероризував, погрожував. Чим він погрожував, що він говорив, на що тиснув? Він погрожував таким чином. Я відмовилася, тому що вже зрозуміли, що він ніякого відношення не має до утримання мого чоловіка. І все, що він обіцяв Золоті Гори, і почути його, і навіть відеозв'язок, і навіть передати передачку. І вплинути на швидше звільнення його з полону. Потім він почав погрожувати: тепер твоєму чоловіку не чекай його живим. Те, що з ним станеться, ти винувата лише сама, тому що ти відмовилася, хоча ти могла його і побачити, і почути, і ми б могли допомогти тобі в поверненні чоловіка з полону. А тепер його будуть катувати, і не факт, що його повернуть живим. Що просили зробити вас? Він почав пропонувати знайти ТЦК. Я йому пояснюю, що я живу настільки далеко і в глушині, що біля мене ТЦК нема. Військові позиції, можливо, якісь ППО. Говорю, ви розумієте, я дійсно живу просто в такій глушині. ТЦК немає, немає біля мене ніяких позицій, ППО, військових ніяких немає. Не машин, ніде нічого. На що він говорить, железна дорога. Я така, тут уже ж мені, вже що ж біля мене повинно бути? Я говорю, так, дійсно, біля мене проходить железна дорога 40 кілометрів від мене. Він, добре, значить, ви підпалите, взорвете щиток зв'язку електричок, поїздів. Тут я говорю, так, звісно, добре. Тут мені вже все одно треба було на щось погоджуватися. І ось таким чином ми домовилися, що я буду підривати електрощиток електричної станції. Він детально розповів, як мені потрібно діяти, краще в якому часі це робити. Навіть сказав, що за кілометр до щитка виключіть свій телефон в режимі польоту, щоб вас не засікли, одіньте кепку, щоб вас не можна було впізнати. Обов'язково візьміть великий листок, напишіть дату, число і час. І перед тим, як ви це будете робити, значить, покажіть, щоб ми бачили, що ви це дійсно зробили. Я на все, звісно, погодилася, все, але ж мені треба було тягнути час. Тому що я повинна була прямо негайно сьогодні ми це і робимо.
А я говорю, так, добре, якщо ви ж зрозумієте, мені треба підготувати вас, там він розказав, як робити коктейль Молотова. Все в дрібничках, просто в дрібничках, що я повинна зробити. А, і ще сказав, дивіться, якщо у вас це все вдало вийде, вас не зловлять, це ж не одноразова акція. Тобто, ми будемо далі з вами співпрацювати, тобто вам будуть завдання, і чим більше ви зробите, тим більше шансів якнайшвидше повернути вашого чоловіка. Для початку ми дозволимо вам його почути, побачити, передати, а потім, чим більше ви зробите, тим швидше ми зможемо вам допомогти повернути чоловіка з російського полону. Пане Петре, я не знаю, це така дуже цинічна ситуація з одного боку, але і пані Світлана діяла як підготовлений агент. Я розумію, що в цій ситуації, коли вам було набагато складніше, але насправді, як ви розцінюєте, коли людина має ось саме так діяти? Тобто фіксувати, продумувати, зволікати, тягнути час. Які ще поради даєте тим, в кого можуть виникнути подібні ситуації? Хоч я чув вже і знаю цю історію, і координаційний штаб брав участь, але кожного разу я ще раз переживаю це, і мене це з одного боку сильно вражає, з іншого боку зворушує, як наші родини, власне, роблять все можливе для того, щоб не зашкодити. І тут дуже важливий момент, що кожній родині треба усвідомити, що навіть якщо вони вирішать піти на співпрацю з шахраєм, з ворогом, з шахраєм не так страшно, бо втратити лише гроші. А з ворогом тут вже інша історія, і треба розуміти, що якщо родина йде на співпрацю, то вона не повинна сподіватися, що рідного, приміром, так як вони обіцяють, вони повернуть. Немає в них інтересу повертати швидко з полону людину, якщо родина йде на співпрацю. Вони будуть використовувати якнайдовше і швидше повернуть того, хто не пішов на співпрацю, ніж того, хто йде. І крім того, це небезпечно і для нашої людини, яка в полоні, тому що зразу пильна увага може бути привернута. І особливо небезпечно для родини, тому що це кримінал, це злочини, це вже ворожі агенти спонукають іти на злочини. І, звісно, вони, як вправні маніпулятори, вони хочуть, щоб це було якомога швидше. Тобто оцей момент робити це негайно, робіть це вже, не думайте, ні до кого не звертайтесь, ні про нікому про це не говоріть. І це вже шлях до дуже поганих речей. Тому дуже правильно діяла пані Світлана, і ця історія, вона, на щастя, завершилася добре, але тільки тому, що, власне, були виконані настанови і поради, і прохання координаційного штабу, наших фахівців, Служби безпеки України і всіх структур, які, власне, входять до координаційного штабу. Коли відбувається перший контакт, перша розмова, на що звертати увагу? Приміром, російська, але ж може бути і українська. Що говорять, які цифри, імена згадують, можливо, служби називають, що, можливо, навпаки, уникають в розмові? І як тут діяти? Я розумію, що не всі можуть так підготовлено підійти, в декого одразу емоції беруть гору і дуже важко опанувати себе. Спочатку треба для себе кожному зрозуміти, з ким ви маєте справу. Чи це шахрай, який працює з України, чи там з якихось місць ув'язнення. Такі випадки бували, і таких людей теж знаходили, і вони отримували додаткові покарання. Так само буває, що маніпулятори видають себе за представників українських силових структур. Таке теж, на жаль, трапляється, і люди щиро думають, що вони виконують завдання там української розвідки чи так далі. Тобто це треба розуміти, що ніхто з українських силових структур ніколи не буде з родиною зв'язуватися по телефону і
чимось маніпулювати, щось обіцяти і робити якісь пропозиції. В жодному разі жодна з українських силових структур цим не займається. Коли маніпулятори виходять на контакт і намагаються, перш за все, зачепити якось струни, які говорять про те, що треба врятувати, ваш рідний в небезпеці. Тобто це вже такі слова, маячки, які говорять, що ви зараз зіткнетесь з великою проблемою. Якщо вас хочуть спонукати до швидких дій, якщо вам розказують, що існує якась дуже велика проблема, якщо вам кажуть, що є можливість допомогти, це вже ознаки шахрайства, маніпуляції і так далі. Особлива ознака, що вам говорять більше ні до кого не звертайтесь, і не треба про це нікому говорити, це тільки між нами, бо це тільки нашкодить, якщо ви комусь скажете. Це 100% маячок того, що треба звернутися до офіційної структури. Одна справа, коли одразу пропонують, умовно кажучи, підірвати залізницю там чи якийсь елемент, і тут зрозуміло, що щось не те. А інша справа, коли кажуть, ми допоможемо, в нас є там у владі зв'язки, включити до списку обміну, або там тиснуть на те, що борги у вашого чоловіка чи, можливо, дружини, бувають різні випадки. Різні ситуації, які схеми вони використовують? Росіяни, вони хочуть терактів, вони хочуть впливу безпосереднього на фізичного, спровокувати масові якісь заворушення, виступи і посіяти недовіру. Тобто ми можемо розділити операції з впливу на суспільство, операції з впливу на конкретну родину і шахраїв, які вимагають під різними приводами, хочуть виманити гроші. Схеми шахрайські дуже різні. Ті, з якими, наприклад, я безпосередньо стикався, з таких найбільш, скажімо, маніпулятивних, звісно, що якщо шахрай буде напряму вимагати гроші, то зараз родини мають досвід, родини спілкуються, родини приходять на консультацію в координаційний штаб, і, звісно, вони не підуть на те, щоб відразу, наприклад, там за якусь обіцянку відправити значну суму грошей. Але буває, наприклад, що людина представляється представником міжнародної гуманітарної організації і говорить, що ми відправляємо партію посилок, і нам трошки бракує грошей для того, щоб там доправити ці посилки на місце. І це якраз от в місце утримання вашого рідного. І якщо ви можете, то посприяйте, от наш благодійний рахунок. Це певним чином маніпуляція. На повірку виявляється, що до жодної гуманітарної організації стосунку ці люди не мають. Але от таким чином вони навіть не озвучуючи суми, вони кажуть, це гуманітарна допомога, але все одно це шахраї, все одно ніякі посилки нікуди не їдуть, і все одно родина втратить гроші. Шахраями можуть бути і ті, хто називаються екстрасенсами, ворожками, віщунами. Вони в цій, скажімо так, в цьому треку, яке місце посідають, як вони працюють? Чи є вони повноцінними шахраями? Ми не можемо заборонити людям звертатися в різні там організації чи до приватних підприємців, які надають певні послуги. І якщо ранжирувати за шкодою, яку можуть завдати родинам різні організації, то ми можемо сказати, що там похід до ворожки не є настільки шкідливим, як підпал релейної шафи на залізниці. Однозначно, це не кримінал, але в будь-якому випадку треба розуміти, що краще піти до психолога, на мою особисту думку. Є безплатні психологи, і в координаційному штабі є психологічна допомога і тренінги. Краще звернутися до людини, яка володіє фаховими знаннями, володіє досвідом, яка не зашкодить однозначно, і яка може допомогти вийти із таких скрутних ситуацій, в які потрапила, зокрема, родина пані Світлани. І психологічна допомога, вона надзвичайно важлива. Не лише силові структури можуть допомогти, але і психолог, як показує досвід, часом не менш важливо, ніж конкретні інструкції, як діяти в тій чи іншій ситуації.
Повертаючись до шахраїв, які працюють з родичами військовополонених або зниклих безвісти, цей конкретний шантажист, він не пропонував, от зайдіть на цю сторінку, щоб переконатися, що все ж... Ні, він все говорив словами, питався, намагався дати зрозуміти, що вони дуже серйозні люди, що вони борються проти української несправедливості, а саме з режимом Зеленського. І ніхто не допоможе повернути твого чоловіка, але ж тільки ми одні єдині зможемо повернути його в Україну. Ну, тобто такого чину. А щоб кудись ні. Як довго працюють загалом з жертвою шантажу? Це все залежить настільки ти зможеш потягнути час. Ну, тобто, я так розумію, до того моменту, поки або не буде виконане завдання, або гроші не переказані, але якщо ні, пане Петре? В жодному разі не треба погоджуватися щось робити. Треба зв'язатися, по-перше, з координаційним штабом, з Об'єднаним центром Служби безпеки України, з Національною поліцією. Тобто всі ці структури можуть допомогти. В жодному разі не треба ні на що погоджуватись. Як би не тиснули, як би не погрожували. Насправді, ми знаємо за нашим досвідом, що нічого вони не можуть зробити з нашими полоненими, і всі ці спроби шантажу – це фейк. Тобто вони не можуть нічого зробити. Не треба в жодному разі погіршувати свою ситуацію. Але чим більше часу вдасться виграти, тим більше буде спеціальних структур, часу на те, щоб з'ясувати, звідки ці дзвінки, кому це може належати, цей голос і так далі, де розташована ця людина і як цю загрозу відвернути. На це, на жаль, потрібен час, але в будь-якому випадку той, хто знає, той, хто проінструктований, той, хто має мінімальні знання, він буде набагато менш вразливий, ніж той, хто вперше з цим зіткнувся. Я завжди кажу принцип 3 «не». Не вір, не бійся, не проси. Він пішов ще з часів, коли були репресії проти української інтелігенції. Тим, хто звертається до вас з різними пропозиціями, з неверифікованих номерів, не можна вірити, не треба їх боятися в жодному разі і, звісно, не варто нічого в них просити. Я нагадаю, це подкасти, радіопрограма безпекового проєкту «Довідка.Інфо. Як із цим жити?». Ми говоримо про складні ситуації через призму практичних рішень і реальних історій людей. І сьогодні, зокрема, ми говоримо про шахраїв та шахрайства і шантажистів, які наживаються на родинах військовополонених. Своїм досвідом ділиться Світлана Богданенко, дружина військовослужбовця, який повернувся з полону, і також представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Петро Яценко, який розповідає, як діяти в різних ситуаціях. І от щодо конкретних порад, звертайте увагу, що вам говорять, особливо якщо кажуть тільки між нами і нікого більше. Пам'ятайте, що є координаційний штаб, який вам допоможе розібратися в ситуації, правильно діяти. Пам'ятайте, що шантажисти довго не будуть вас опрацьовувати, якщо відчувають, що ви готові принаймні стійко триматися і не вірити, не боятися і не просити. Ну і тепер поговоримо про те, де і як перевіряти інформацію, до кого звертатися, в разі чого. Координаційний штаб – це передусім, але виходить так, що все одно буває, що виходять на контакт і починають тиснути саме на емоції. Тут людина, яка вразлива, яка вірить, що а раптом. Особливо, коли вона розуміє, що, а можливо, це не спецслужба, і вони нічого не просять, вони лише кажуть, перекажіть гроші, і вашому чоловікові в полоні буде легше, або ми допоможемо його внести до списку. І тут, якщо от запідозрений обман саме в такій ситуації, коли нібито допомога може бути, а раптом
Я так розумію, що це головне, чим керуються люди, які емоційно реагують на такі випадки. І тоді, знову-таки, як в такій ситуації опанувати себе і спробувати відреагувати правильно, бо перший порив, можливо, і погодитися на все. Я в координаційному штабі з 22-го року, і ми працюємо з родинами з 22-го року. І на початку такі випадки були, і дехто й погоджувався саме на такі пропозиції, втрачав гроші. А зараз родини вже більш досвідчені, вони спілкуються між собою. Є громадські організації. Кожен підрозділ створює або громадську організацію, або об'єднання родин. І це добре тим, що завжди є до кого звернутися відразу. От є друзі, є подруги, які тебе розуміють, в яких така сама біда. І перш за все треба порадитися з ними, спитати, а що ти про це думаєш? І я більш ніж переконаний, що поради будуть в жодному разі ніякі гроші нікому ні за які обіцянки не переводити. Ну, бо досвід показав, що це так не працює, що можуть навіть спробувати шахраї якийсь голос записувати. Зараз у нас навала фотографій і відео, які згенеровані штучним інтелектом. Тобто шахрай може взяти з відкритих джерел, якщо ви колись подавали фотографії рідного там в телеграм-канал, наприклад, шахраї візьмуть його, зроблять з цього або якусь інше фото, або інше відео. Це робиться дуже легко, за частки секунд. І подаються родинам як щось нове, як якусь нову інформацію, і, мовляв, ми знаємо, де ваш рідний, але ви маєте якось нам за це віддячити. Тому тут треба бути дуже уважним, радитися, не робити поспішних жодних дій, і завжди звертатися в результаті до офіційних структур, тому що в нас є база даних, наші фахівці-аналітики відразу розуміють, звідки пішло це фото, що воно перероблене, що це на основі тих матеріалів, які вже були. І тому, якщо це нова інформація, вона буде додана, якщо це просто маніпуляції шахраїв, вони будуть відкинуті і родина не втратить гроші. Тому що мало того, що люди знервовані, люди чекають великий час, люди під величезним тиском, і тут ще і є ті нечисті на руку персони, які намагаються ще й на них нажитися. Чи варто під час першої, другої розмови щось уточнювати, розпитувати, дізнаватися? Якщо так, то що саме? Ви звернетесь до фахівців, вони порадять, що зробити. Це вже історія, яка між родиною і координаційним штабом. Завжди правильний крок – це звернутися, по-перше, по підтримку до найближчої людини, і, по-друге, це до наших сил безпеки і оборони. Тобто, якщо у вас є поруч там чоловік, дружина, подруга, от як в пані Світлани, яка теж розуміється на цій тематиці, перша людина найближча завжди стримає від якихось необачних кроків. А далі ви вже можете дозвонитися, спокійно розібратися з думками, знайти потрібні контакти. Координаційний штаб має всі контакти на сайті. У нас є регіональне представництво майже в усіх областях, центри у Львові, в Вінниці, в Харкові, в Миколаєві і в Києві. У нас є структура офісів разом з офісами омбудсмана, разом з офісами Міністерства внутрішніх справ. Тобто ми покриваємо всю Україну. Навіть якщо ви далеко, можна прийти, приїхати, зазвонити. Особистий кабінет, можна зареєструватися, звернутися, і не треба поспішати, треба заспокоїтися, і все буде добре. Пані Світлано, ви тримали контакт з координаційним штабом і загалом, бачите, спрацювали ті знання, які ви мали, що зволікай, Так. з часом почекай, дізнайся все, що хочуть. Я лишніх питань не задавала взагалі. Я погоджувалася постійно лише з ним, тому що лишні питання – це насторога для нього. Якщо з вами на контакт вийшла людина, яка пропонує допомогу саме з вашим рідним, який військовополонений або безвісти зниклий,
Спробуйте найголовніше не піддатися емоціям, наскільки це можливо. Будьте уважні з точки зору того, що та людина, яка вийшла на контакт, якщо це дійсно представник ворожих спецслужб, він може відповідно відреагувати і просто припинити всі контакти. Ну, а нам краще всю цю інформацію до відповідних служб, до координаційного штабу, до СБУ передавати. Координаційний штаб з поводження з військовополоненими передусім займається усіма питаннями, тому звертатися можна як до самого штабу у Києві безпосередньо, телефон 0800 300 529, так і до консультативних центрів у Харкові, Львові, Миколаєві та Вінниці. Пане Петре, чи вдається знаходити тих, особливо коли йдеться про російських представників спецслужб, яке покарання вони можуть понести? Росіяни намагаються діяти з території Російської Федерації і з тимчасово окупованих територій. Вони фізично не перебувають на території України, вони діють чужими руками, використовують родини як одноразовий ресурс. Вони не цінують життя, здоров'я наших людей. Це ворог, вони вороги, для яких родина – це просто ресурс. І вони отримують якусь чергову там галочку в своїх здобутках, коли хтось із нещасних родин, яким вони задурили голову, піде і там вдасться до якихось кримінальних дій, акцій. Потім в результаті все одно цю людину зловлять, вона буде покарана за зраду батьківщини, за такі кримінальні дії, але цим людям на російській стороні їм байдуже. Це абсолютно цинічні вороги, які використовують наших людей, дурять їх, шантажують їх з однією метою – завдати шкоди нам всім, завдати шкоди Україні. І в них жодного інтересу немає ані в жодній допомозі нашим людям, тому що вони їх зневажають. І вони в жодному разі не мають ніякого впливу на звільнення полонених чи на покращення поводження з ними. Це треба чітко розуміти. А якщо переказали гроші, чи реально їх повернути? Якщо це шахраї, які знаходяться на території України, в нас вже таких випадків багато, Служба безпеки, Національна поліція і, власне, наші співробітники були як свідками в цих справах, то так, така ймовірність є, досить висока, гроші є ймовірність повернути. Якщо це шахраї, ви відсилаєте гроші кудись за кордон, то, звісно, шансів набагато менше. Щодо психологічного тиску, який триває, коли людина відмовляється щось виконувати, переказувати гроші, а їй все одно телефонують і починають погрожувати. В цій ситуації координаційний штаб тримає зв'язок? Це хто, психолог працює, чи як допомагають, які поради тут можна використати? Кожна справа така – це окремий випадок, і фахівці, зокрема психологи, вони приблизно уявляють, як поводитись в таких ситуаціях і дають певні поради. Основна мета кожної такої роботи – це, по-перше, захистити родину, це найперше, і вже потім зловити цього шахрая, чи зібрати якусь інформацію про них, чи якимось чином зробити так, щоб унеможливити наступні спроби шантажу і маніпуляцій. Тому в будь-якому випадку, коли до вас звертаються, і так, як пані Світлана каже, вона на все погоджувалася. І це дало змогу дізнатись більше, зробити більше і так далі. І в іншій ситуації фахівці можуть запропонувати іншу тактику і стратегію поведінки. Тому тут все індивідуально, і кожен випадок індивідуальний, кожна спроба тиску теж вона індивідуальна. Тоді, коли ви на зв'язку з фахівцями, то є підтримка. Пані Світлано, ваша історія закінчилася добре. Коли ви дізналися, що чоловіка звільняють, коли ви побачили його вперше після полону? 13 вересня мені спочатку зателефонували, потім написали, привітали мене, сказали, що нарешті твій чоловік вже на кордоні з Україною, завтра ти його побачиш. Ці емоції не передати, їх взагалі неможливо пережити ще раз.
І далі? Ніч не спала. Все думала, як його їхати, куди його їхати, чи зустрічати прямо туди, до сірої зони, чи їхати туди, чи їхати туди. І потім таки зустрілись. Так, хотіла їхати в Дніпро, але чоловік попросив, що ні, чекай, коли я приїду туди, там, де всі, не потрібно. Хоча це було дуже-дуже тяжко, дуже неймовірно тяжко. Ти вже знаєш, що він тут, а доторкнутися, пригорнутися все одно не маєш змоги. Ну, це психологічно, ну, це і положительні емоції, і це просто ніяк не об'яснити, це неможливо. Скільки ви його не бачили? Я його не бачила майже 3 роки. Він 2,5 роки пробув в полоні, але не бачила я його з 21-го року, 17 чи 18 жовтня. Тобто, коли його перевели у Маріуполь, ось якось ось так. А потім почалося повномасштабне Так, вторгнення. Ви говорили з ним про цю ситуацію з шантажистом? Так, розмовляла. Говорила, що така ситуація була, запитувала в нього, чи якось це відобразилось на ньому, на що він відповів, що саме ця ситуація ніяк не вплинула, тому що його так і так там били постійно, не тільки його, там всіх б'ють. Але саме ось ця ситуація, його не коснулась. Він про неї і не знав, тобто... Не знав взагалі, ні. Загалом шахраї діяли абсолютно без контакту з людиною, так, скажімо звісно. так. Але вони запевняли, як вони гарно, красиво казали, що допоможемо все. У жодному разі не можна переказувати гроші, передавати персональні дані, будь-яку інформацію про всі свої банківські рахунки невстановленим особам. Загалом, коли ми говоримо про шахраїв, варто розуміти, що це люди, які вміють психологічно опрацьовувати людей. Вони вміють з ними говорити, натискати на ті відповідні кнопочки для того, щоб отримати бажаний ефект. І ще пам'ятаємо, державні структури не можуть вимагати гроші за визволення з полону військових у їхніх рідних. Також пам'ятайте, що вони не можуть пропонувати будь-які послуги, або що це тільки має бути офіційний контакт, і він дуже тісний насправді, тому що з розмови пана Петра Яценка ми дізналися, що завжди контакт відбувається ледь не цілодобово, радять, дають розуміння алгоритму дій, і відповідно все, що відбувається навколо, зокрема обміну, це не публічна інформація, тому от просто так про неї говорити якісь зайві сторонні люди, які вам телефонують, не можуть. Під час війни у шахраїв з'явилися нові схеми. Зокрема, вони шукають жертв серед родичів військовополонених або зниклих безвісти. Звісно, вони не мають ні моралі, ні жалю. Вони вдаються до обману, маніпуляцій, аби заволодіти чужими грошима. Вони телефонують, пишуть у месенджери, вони створюють фейкові сайти, телеграм-канали. Вони обіцяють, що обміняють, що допоможуть, звісно, все зробити для того, щоб через знайомих у владі залагодити будь-які проблеми, які виникають. Або вдаються до погроз. Тут варто розуміти, що вони ніколи не звертають уваги на те, який емоційний стан людини. Точніше, вони використовують його виключно задля того, щоб досягти своєї мети. Вони хочуть грошей, вони хочуть інформації, вони хочуть, щоб людина зробила те, що може нашкодити її державі, зокрема. А отримавши бажане, звісно ж, зникають. Утім, не можна дозволяти злочинцям збагачуватися на горі і не вірте обіцянкам невідомих людей. Завжди пам'ятайте про те, що інформація має бути перевіреною. Дійте відповідально. Не вір, не бійся, не проси. Цією цитатою, яку сьогодні Петро Яценко, зокрема, нагадав нам про те, як варто діяти в подібних ситуаціях, я і завершую цей подкаст. Подкаст «Як із цим жити» від Довідка.Інфо. Дивіться наступні епізоди на нашому YouTube-каналі і слухайте в ефірі Українського радіо. Бережіть себе.